Вітаю вас, друзі! Кирило Буданов – новий голова Офісу Президента. Тривалий час, відносно тривалий час, посада голови Офісу Президента була вакантною після того, як президент відправив у відставку Андрія Єрмака. Досить довго наш гарант визначався із тим, хто ж посяде цю посаду замість Єрмака. І от сьогодні стало відомо, що президент призначив саме Кирила Буданова. Хоча були і інші кандидати, з якими також тривали переговори. Дослівно я маю процитувати президента. Він написав, що зустрівся з Будановим і запропонував йому очолити Офіс Президента України. Зараз Україні потрібно більше зосередженості на питаннях безпеки, розвитку сил оборони та безпеки України, а також на дипломатичному треку в перемовинах, і Офіс Президента служитиме виконанню передусім таких завдань нашої держави. Кирило має спеціальний досвід на цих напрямках та достатню силу для досягнення результатів. Також доручив новому керівнику Офісу Президента у взаємодії з секретарем РНБО України та іншими необхідними керівниками і інституціями оновити і представити на затвердження стратегічні основи оборони та розвитку нашої держави і подальші кроки. Ось таке повідомлення. Давайте детальніше поговоримо про цю новину. Вона безумовно важлива для воюючої країни, тому що ми маємо і нового голову Офісу Президента, і у нас тепер головне управління розвідки лишається, принаймні тимчасово, без очільника. Це дуже важливо. Але спершу я закликаю вас, окрім того, що підпишіться на мій канал, звісно, задонатьте на Русоріз. У нас триває збір великий на перехоплювачі. На 50 мільйонів ми вже зібрали більше 30 і треба ваші 2 гривні. Але якщо ви хочете, щоб росіянам відривало їхні немиті і пусті пики, то закидуйте просто на Русоріз. Реквізити є в описі до цього відео. Отож, є кілька важливих питань у зв'язку із призначенням Кирила Буданова. І перше і очевидне – це хто тепер буде очолювати головне управління розвідки. Головне управління розвідки Міністерства оборони України має надзвичайно велике значення під час війни, під час такої великої, складної, важкої війни. І дуже хотілося б, щоб посаду нового очільника ГУР отримав хтось із дійсно достойних бойових офіцерів, які проводили серйозні операції, в тому числі на території ворога. І такі офіцери є, в тому числі в головному управлінні розвідки, але й не тільки там. Побачимо, подивимося. Думаю, скоро дізнаємося. По-друге, важливо, хто буде в команді Кирила Буданова. Я не буду казати там за всіх заступників голови Офісу Президента, які станом на сьогодні там є, але особисто я хотів би, щоб лишився пан Паліса, який зараз відповідає за військовий напрям, тому що я бачу в його ініціативах реальне прагнення змінити систему, армійську систему на краще. Не все йому вдається, бо не все залежить від нього, але принаймні у нього є адекватне, здорове бачення. Він тверезо оцінює ту ситуацію, в якій ми знаходимося, і намагається її вирішити. З того, що було нещодавно, то це його ініціатива про справедливий розподіл мобілізованих до бойових бригад і про проведення базової загальновійськової підготовки частково на базі самих бойових бригад. І це була дуже правильна ініціатива. Пан Павло однозначно може на цій посаді принести іще багато користі нашій державі, нашому війську. І я дуже хотів би, щоб він залишився. Питання також і чи впорається сам пан Кирило Буданов, тому що бути очільником головного управління розвідки військового органу – це одне, бути очільником політичної інституції – це інше. Побачимо. В наших усіх інтересах, в інтересах громадян України, щоб він впорався. І про інституцію я теж маю сказати, дещо окремо, але про це трошки згодом. З огляду на те, що пан Кирило є військовим, я дуже сподіваюся, що він торкнеться теми армійської реформи, що він буде говорити із президентом щодо необхідності її проведення.
армійська реформа, яка має включати в себе зміну підходів до мобілізації. Вище військово-політичне керівництво України має зайнятися мобілізацією і взяти на себе цю відповідальність однозначно, бо зараз всі абстрагувалися від цієї теми, бо вона незручна з електоральної точки зору, але це неправильно. Буданов тим паче сам казав, що в нас є великі проблеми із мобілізацією. Буквально от нещодавно він давав інтерв'ю, і що ми самі в цьому винні. Я з ним погоджуюся і сподіваюся, що Кирило Олексійович займеться і цією дуже складною і непопулярною, але важливою для виживання України темою. Питання базової загальновійськової підготовки, питання відповідальності командирів, призначення командирів за принципом професійності і досвіду та успішності, а не за принципом лояльності. Ну і, звісно, в рамках армійської реформи треба забрати у пана Валентина Манька доступ до Тіктока. Але менше з тим. Я би хотів сказати ще декілька слів про інституцію саму. Офіс президента – це юридично орган, який має працювати на самого президента і там допомагати виконувати його розпорядження, укази, які він приймає, виходячи зі своїх конституційних обов'язків. Але у нас так склалося, що Офіс президента не де-юре, але де-факто став основним центром влади в країні за часів, принаймні, там перебування Андрія Єрмака. І це ненормально, це неправильно, це суперечить нашій Конституції. У нас усе ж таки парламентсько-президентська республіка, хоча зараз у президента є монобільшість у парламенті і де-факто під час Великої війни і у зв'язку ще з запровадженням правового режиму воєнного стану влада у президента все одно більша, але парламенту варто було би прокидатися і виконувати свою роботу. А Офіс президента має працювати на президента, а не бути іще однією гілкою влади. Така моя думка. Тому що це питання не того, хто буде очолювати Офіс президента. Це питання роботи системи. Система має бути налаштована правильно і не повинна суперечити нашій Конституції. А парламенту треба ставати більш суб'єктним. Хоча інколи дивишся на наших народних депутатів і думаєш, та не дай Бог. Але з правової точки зору, з державницької точки зору, парламенту однозначно треба прокидатися і ставати більш суб'єктним в житті нашої країни. Та й в цілому нашій владі, всім гілкам варто трошки припинити мати ілюзії щодо того, що війна сама по собі просто так закінчиться завтра, післязавтра, що росіяни просто так погодяться припинити війну. Росіяни самі не припинять війну, тільки українська армія, український народ може змусити росіян припинити війну. І для цього нам потрібні дуже серйозні внутрішні зміни. Я сподіваюся, що Кирило Буданов буде говорити про ці зміни, президент України буде добиватися їх. І зичу йому в цій царині успіхів. Успіхів зичу усім нам і з вами, друзі. Ми сьогодні перебуваємо в дуже тяжкій ситуації, і я переконаний, що 2026 рік він дійсно може стати вирішальним для російсько-української війни, тому що якщо ми ухвалимо рішення щодо необхідних реформ, зокрема і армійської, то у нас будуть шанси і вистояти, і перемогти. Якщо ж у нас триватиме і далі оця стагнація, як вона зараз є, і хаос в системі управління військами, то нічого хорошого на нас далі не чекає. І точка неповернення, вона буде саме у 2026 році. І від нас, громадян України, так само залежить, чи ця точка неповернення буде для нас позитивною чи негативною. Тож у будь-якому випадку, хто би, яку б інституцію не очолював, яке б прізвище не було на тій чи іншій посаді, дорогі друзі, я закликаю вас, усіх громадян України, бути активними, вимагати змін, говорити про потребу змін, добиватися справедливості. Тому що ви і є держава. Держава – це не просто інституції, це важливо, звісно. Але в широкому розумінні держава – це усі ми, громадяни України. І ми так само несемо відповідальність за долю нашої країни. На нас чекає важкий рік,
але ми маємо бути об'єднані, згуртовані і добиватися змін. Як показує практика, зокрема літа минулого року, це цілком реально. Дуже хотілося б, щоб влада чула громадян і в першу чергу, щоб зараз вище військово-політичне керівництво України чуло солдатів, щоб не допускати внутрішньої дестабілізації або обвалу нашої оборони. Не дай Бог. Треба бути активними громадянами своєї країни, друзі. Оце основна моя думка у зв'язку із сьогоднішнім призначенням. Слава Україні!